Дуже маленька частина обладнана пандусами, це буквально 112 дільниць. Ми робили запити, хоча, на жаль, не всі районні адміністрації відповіли нам на наші запити, але з того, що відповіли, можемо сказати, що фактично 10% тільки обладнано пандусами. П'ята частина дільниць, ну, десь порядка 70 дільниць, знаходиться вище або нижче першого поверху, що є дуже критично для осіб маломобільних, тому що якщо пандуси дозволяють зайти в будівлю, то вже підніматися на поверха цим людям, звичайно, дуже важко. Кожен громадянин, який потребує, який не здатний самостійно пересуватися, може звернутися до органу ведення Державного реєстру виборців і поставити постійну позначку. Цю позначку постійно передають головні лікарі, керівники управління охорони здоров'я до органів державного ведення реєстру виборців стосовно осіб, які не здатні самостійно пересуватися. Якщо така позначка не стоїть, людина сама може звернутися.